В умовах повномасштабної російської агресії, повномасштабної російської війни проти України спрямовані на комплектування Сил оборони України. Основним способом комплектування в умовах воєнного стану є, звичайно ж, призив за мобілізацією. Призов резервістів та військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації розпочинається з оповіщення про виклик до ТЦК ТСП. Оповіщення проводиться військовослужбовцями ТЦК ТСП, представниками РВА, виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, представниками підприємства, закладу освіти, де працює або навчається громадянин. Оповіщення може здійснюватися за адресою місця проживання, за місцем роботи або навчання, в громадських місцях, місцях масового скупчення людей, на пунктах пропуску, на блокпостах, звичайно ж. Військовозобов'язані за адресою місця проживання можуть бути оповіщені через дільниці оповіщення, представниками районних військових адміністрацій, представниками ТЦК та СП, особисто або засобами зв'язку, групами оповіщення. За місцем роботи або навчання повістку можна отримати від представника підприємства або закладу освіти, де навчається чи працює громадянин, військовослужбовця ТЦК та СП або від групи оповіщення. У громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, на пунктах пропуску, блокпостах, пунктах пропуску через державний кордон України повістку можуть вручити військовослужбовці ТЦК ТСП або групи оповіщення. І в приміщенні ТЦК ТСП повістки вручають військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Оповіщення починається з того, що військовослужбовці ТЦК ТСП або старша група оповіщення звертається до громадянина, відрекомендовується та повідомляє про мету спілкування. Потім вимагає чи пропонує пред'явити паспорт та військово-обліковий документ. На прохання громадянина пред'являє свій військовий квиток, посвідчення офіцера або паспорт громадянина України та посвідчення особи, уповноваженої вручити повістку. Якщо особа підлягає оповіщенню відповідно до розпорядження начальника РВА або начальника ТЦК ТСП про проведення заходів мобілізації чи виклик резервістів та військовозобов'язаних до ТЦК ТСП, їй вручається повістка. Також повістка вручається, якщо з'ясовується, що військовозобов'язаний громадянин порушує правила військового обліку або вимоги закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Точніше, навіть не військовозобов'язаний громадянин, а громадянин, який перебуває на військовому обліку, тому що правила військового обліку стосуються не лише військовозобов'язаних, а і призовників, наприклад, які також перебувають на військовому обліку і зобов'язані виконувати правила військового обліку. Також, якщо виявлені розбіжності військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів, оскільки в ході перевірки документів перевіряється приналежність громадянина щодо військового обліку, звіряються їх персональні дані, дані військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів. У разі відмови резервіста або військовозобов'язаного від отримання повістки представником, який уповноважений вручати повістки, складається акт відмови від отримання повістки, який підписується не менше двома членами групи оповіщення. Після цього поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до ТЦК ТСП. Акт відмови від отримання повістки оголошується громадянину та подається начальнику ТЦК ТСП для притягнення правопорушника до адміністративної відповідальності. Обов'язок кожного громадянина України в чоловічій статі віком від 18 до 60 років мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою військовослужбовця ТЦК ТСП або поліцейських. Це передбачено законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та про правовий режим воєнного стану. Зміни внесені 18 травня відповідним законом.